99% українських дівчат навіть не знають, що таке фемінізм. Я не повинна так посміхатись постійно. Meet the women of Femen, Ukraine's topless protest movement. Our god is woman, our mission is protest, our weapons are bare breasts. Ми протестуємо проти патріархату і проти усіх його виявів. Протестуємо проти усього, що порушує права жінок. Ну как там у нас позавтра? Нормально все? Нашла я. Всех нашла.